Олег Меншиков їде до Києва, ще й не один везе оркестр своєї мрії. Він і сам на всі руки майстер, грає на роялі, співає, танцює, нині ще й керує духовим бендом свого імені. На киянах вперше випробує таке новаторство, зазвичай актор недоступний для преси. Втім, із нашою Маргаритою Ситник був чарівним і привітним. Вона однією з перших побачила мрію Меншикова. Олег Меншиков розширює театральні горизонти. Театральне товариство в нього є. Нещодавно відкрив не просто ресторан, а гастрономічний театр. А тепер ще й презентує оркестр, також театральний. Музиканти відточують кожен помах паличкою, кричать, присвистують, махають ліхтариками і пританцьовують. Ось закувала зозуля. І пішов дощ. Олег Меншиков слідкує, щоб усе було синхронно і правдоподібно. І ти гавкаєш, коли Єгор підходить, так? Да? Гавкає. Сам художній керівник оркестру на інструментах не грає. Хоч добре вправляється з роялем, та й скрипку в руках теж колись тримав. Тут сидять професіонали. Тут прийшов професіонал. Якщо я буду зі своєю скрипкою грати, знаєте, я привик все робити хорошо, а на їх фоні я це буду робити ужасно, тому робити я цього не буду. З роялем зав'язуватися теж, в общем-то, морок. Ідея створити свій оркестр в нього з'явилася з десяток років тому. Як усвідомий режисер і актор Михайло Козаков дав йому переписати касету з музикою Ніно Ротта, відомою за фільмами Феліні. І Меншиков замислився, чому у Росії духові оркестри асоціюються тільки з похованнями і парадами. Немножечко це все таке нафталін-нафталінче. На Западе везде это давно уже культура целая, духовые оркестры, они собирают, играют шоу, собирают стадионы. У нас это только начало, мы первые в этом. Його новий проект – це поєднання одразу двох мрій – створити оркестр та написати книгу-мемуари. Кожна мелодія – це спогади та настрій Олега Меншикова. Вся ця історія створюється як би глави з моєї книги, яку, в общем-то, я не пишу, але як би сценічний прийом. Кожна глава книги ілюструється музикальним якимось фрагментом. Першими музичну книгу Меншикова почують українські глядачі, бо у Києві, він каже, як вдома. З волненням чекаємо Києва, тому що, во-первых, театр ваш імперський, во-вторых, это для нас будет, в общем-то, это, ну как, не в общем-то, это будет премьера, потому что ни в Москве, ни в Санкт-Петербурге, где у нас намечается гастроли, это будет первый спектакль с этим оркестром будет у вас в Киеве, что мне безумно приятно, потому что Киев уже для меня родной город, второй город в жизни моей по значимости для меня. У программе презентации «Нить», пісні з фільмів Феліні, Мусорського, Дунаєвського та Рея Чарльза. Це тільки старт, каже Меншиков. Ідея у нього на кілька програм. Поставити і оперету «Сільва» у стилі Бреговича, і програму за піснями одесита Леоніда Утьосова. Маргарита Ситник, Микита Бородін, Москва, ТСН «Особливе», 1+1.